звати Андрій. Я викладач малої комп'ютерної академії. Я впевнений, що ти чув про такі ігри, як Doodle Jump, Mario або навіть банально Змійку. В моїй комп'ютерній академії ми навчаємо студентів Construct 3. Це чудова онлайн-платформа, в якій ти зможеш створити свою першу власну 2D-гру. Ми допоможемо тобі вивчити усі необхідні інструменти, завдяки яким ти зможеш змоделювати свій власний 2D-світ. І хто знає, можливо, саме твоя гра стане культовою. Я тебе зацікавив? Тоді ми тебе чекаємо в моїй комп'ютерній академії.